користуючись ефіром Апостроф ТВ, вже, мабуть, 10-тисячний раз звертаюсь до українців. Не розміщуйте в інтернеті інформацію про ваших родичів, які воюють і зникають, зокрема, на лінії бойових дій в Запорізькій області. Ворог активно моніторить цю інформацію. Як тільки про якогось воїна з'являється інформація в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, якщо цей воїн знаходиться у них в полоні, вони одразу його прибирають зі списків на обмін. Не робіть цього. Це в інтересах життя, здоров'я та безпеки наших воїнів. Раз. По-друге, як тільки з'являється інформація про воїнів, назва бригади, підрозділу, росіяни це все одразу моніторять, вони в тому числі на підставі таких повідомлень мають повну картину. Які підрозділи стоять на лінії зіткнення в Запорізькій області з боку українських військ, які відбуваються пересування. Ну, це інформаційна гігієна. Чесно, вже язик зламався це повторювати. Пане Костянтине, скажіть, от зокрема про те, що викреслюють зі списків на обмін, така ситуація трапляється достатньо часто? Так, да, як тільки вони бачать, що по людині йде інформаційна хвиля, що її розшукують в соціальних мережах, для них це одразу дзвіночок, що це людина важлива і цю людину треба прибирати зі списків на обмін або не підтверджувати її перебування в полоні на їхній стороні. Тому краще інформаційно мовчати. Я знаю випадки, коли хлопці потрапляли в полон, але по них не розганялися жодні інформаційні хвилі, і буквально через 5-6 днів вони поверталися на територію України, потрапляли в списки на обмін.